Знаменитий американський актор Кріс Пратт та Анна Фаріс 8 років були найміцнішою парою Голлівуда. 6 років тому в них народився син Джек. Та у серпні 2017 року вони заявили про свій розрив. А сьогодні Кріс приголомшив своїх фанатів щасливою звісткою. Він знову одружується. Його обранницею стала дочка ще одного популярного актора Арнольда Шварценеггера – Кетрін. Зіркову пару дуже часто бачать на прогулянках разом із 6-річним сином Кріса Джеком. Цей союз має бути міцним, адже його оберігатиме сам Термінатор.